Підготовка до вистави тривала протягом 3 місяців. Останні зміни вносили у день предпрем'єрного показу, каже режисерка-постановниця Яна Гуценко-Тобілевич, яка співпрацює з театром «Ві» вдруге. Головного героя Гамлета зіграв Ростислав Анасійчук. Актор каже, максимально намагався втілити особистість принца Данського. В даній виставі я гадаю, що Гамлет з самого початку псих. Тобто щось в нього, якийсь розлад в голові, від чого він ще більше і більше заглиблюється в це шаленство, це безумство. І наприкінці просто вже його рве на шматки. Всі обставини життєві, все, що відбулося от в моєму житті, я вклав максимально в цю роль. Тобто всі теми мами, наприклад, і там, кохання, довіра, особлива довіра. Тому що зараз в цьому світі, напевно, мало кому можна довіряти. Коли ми брали Гамлета, я була впевнена, що я буду грати Гертруду. Ну, впевнена. Тому що, по-перше, мені 35 років, пора вже якось там розуміти, що тобі треба грати, а що ні. А по-друге, і Гертруда, вона така більш, знаєш, так вона інфантильна для мене жінка. Я думаю, ну все, зараз то текст вивчу, там буде. І тут мені Яна каже, що ти будеш Клавдієм. Я така, ого. Ну, тобто для мене це був сюрприз, це такий подарунок. Я дуже люблю Клавдія. Хоча мені було дуже легко, ну ось реально. З Гамлетом Шекспіра режисерка Яна Гудзенко-Тобілевич працює вдруге за свою кар'єру. Каже, вперше ставила мюзикл за класичним сюжетом. Нині захотіла зробити інакше. Реакцію глядачів не переймалася.